Дякую кварталу 95. Правильно, що я побачив, може тепер називатися квартал 73. Дякую правоохоронцям за чесну службу. Дякую СБУ за те, що тримали мене в тонусі. Дякую усім нашим військовим і волонтерам за те, що ви бережете Україну. Дякую усім журналістам, дякую усім українцям, які мене підтримали. Дякую усім українцям, які зробили інший вибір. Дякую усім. Дякую усім українцям, де ви зараз не знаходились. Я не вийду. Я обіцяю, що ніколи не підведу вас всіх. І наостанок. Поки я ще офіційно не президент, я можу сказати, як громадянин України. Усім країнам пострадянського Союзу. Подивіться на нас. Усе можливо. Ми хочемо вам деяку річ показати. Будь ласка, подивіться. Будь ласка, ви знімали цей ролик? Будь ласка, відійдіть, будь ласка. Що я хочу сказати, подивіться, будь ласка, ми знімали цей ролик. Ще. Подивіться, просто це правда. Це не монтаж, це не фейк. Подивіться, який сектор. 73. Дякую. Дякую вам всім. Спасибо. Дякую. Привыкайте, нормальный президент. Я люблю вас. И камеру не нужно. Я в одинаковых условиях. Да, конечно.